Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Інесі Піта. Дивіться просто зараз. Познайомитися з керівництвом республіки та намітити напрямки співпраці – Придністров'я відвідали депутати Верховної Ради України. Нагору на ліфті – у столиці відремонтували 4 непрацюючих підйомники. Централізоване водопостачання наступного року з'явиться у всіх мешканців селища Дубова. В кінці минулого тижня з ознайомчим візитом вперше Тирасполь відвідали депутати Верховної Ради України, які входять до складу міжфракційного об'єднання з питань взаємодії з Придністров'ям. Група була створена у парламенті України 19 березня цього року, і до неї увійшли 20 парламентарів. Через тиждень придністровські депутати зробили крок у відповідь, утворивши групу із взаємодії з парламентом України. Голова міжфракційної групи із взаємодії з Придністров'ям Сергій Гордієнко і його колега Ігор Алексєєв приїхали ознайомитися із ситуацією у Придністров'ї, керівництвом республіки і намітити напрямки співпраці. Ми складемо чіткий план співпраці і будемо діяти, враховуючи ще й той факт, що цього року Україна головою в ОБСЄ і має серйозні важелі впливу на те, що переговорний процес у форматі 5+2 знайшов конкретні шляхи вирішення ситуації, що склалася в молдо-придністровському врегулюванні. Сергій Гордієнко зазначив, що міжфракційна група Верховної Ради України має намір брати активну участь у вирішенні існуючих у Придністров'ї проблем. Ми сусіди, а сусіди повинні жити в мирі та злагоді. Сусіди повинні вирішувати всі ті питання, які ставить перед ними життя. Обидва українських парламентарі представляють Комуністичну партію України. Вони кажуть, робота буде націлена на надання підтримки придністровцям і в першу чергу громадянам України, які проживають у республіці. Нагору пішки. Ліфти в одному з багатоповерхових будинків по вулиці Краснодонській чимало років не працювали. Сьогодні, забувши про сходи, мешканці почали випробовувати нові підйомники, реконструкція яких нещодавно завершилася. Краснодонська, 36/21. В народі цей будинок має репутацію будинку примари. Раніше у нього було дві адреси – Слободзейський і Тираспольський. Через плутанини в документації багатоповерхівка ніяк не потрапляла під плановий ремонт. У кінці минулого року ми ініціювали передачу цього будинку на баланс Тирасполя. На початку року ми його отримали і зараз розпочали програму капремонту. Почали з ліфтів, які з 92-го року не працювали. Сьогодні вже 4 запущено. Оксана живе в цьому будинку з 87-го року. Говорить, зі встановленням ліфта стало набагато комфортніше. Два чоловіка спускали коляску. Двом доводилося спускати коляску, комусь дитину. Через це навіть щодня не могли гуляти. А зараз, звичайно, набагато легше. Спасибі. Довго чекали цього. Ми навіть не віримо. Пенсіонери всією душею бажали спуститися на землю, але не могли. Ми навіть не віримо. Є люди, які за звичкою спускаються, піднімаються пішки. Вони звикли, навіть не віриться, що ліфти працюють. Нові станції управління, електродвигуни та лебідки, а також оновлені кабіни з антивандальними панелями управління. Багато залежить від самих мешканців, користувачів ліфта, кажуть фахівці. При хорошому ставленні ці ліфти прослужать ще багато років. Як ніколи, останній рік. Як ніколи цього року були виділені кошти на ці роботи, і якщо раніше підкрадалася думка, що ліфти з вичерпаним терміном експлуатації в 25 років десь можуть вийти з ладу та довго простоювати, сьогодні хочу сказати, що нами робилося і робиться все для того, щоб вони працювали і були безпечними. У цьому ж районі на стадії завершення йде повна заміна ще 3 ліфтів, каже директор муніципального підприємства. Але це тільки частина великої роботи. Зараз Терасліфт вже шукає варіанти для виготовлення комплектуючих для підйомників на території Придністров'я. У Дубосарському районі продовжуються зустрічі глави держадміністрації, керівників комунальних господарств з мешканцями селищ. Днями нагальними проблемами з керівництвом району ділилися жителі Дубова. Ось такі колодязі для більшості жителів села є основним джерелом води. Центральним водопроводом в Дубово користуються мешканці тільки 14 із 320 будинків. Збільшити кількість абонентів, повідомив керівник водоканалу, вдасться вже наступного року. Сільська свердловина в дуже поганому стані і не піддається очищенню, тому необхідно бурити нову. Ці роботи заплановано на 2014 рік. Ще передбачається прокладання майже 3 кілометрів водопровідних мереж. Сподіваємося, нам це вдасться виконати і забезпечити всіх бажаючих централізованим водопостачанням. А ось відновлення електромереж в Дубово в наступному році не передбачається. Селище не увійшло до державної програми на 2014 рік. Тут здійснюватимуться тільки поточні роботи
почати з технічного обслуговування. Проте у місцевих жителів накопичилось чимало питань до представників спеціалізованої служби. Це відсутність вуличного освітлення, часті перепади напруги, відключення електрики. Скажіть, будь ласка. От в прошлом году. Скажіть, будь ласка, чому минулого року в нашому селі так часто відключалася електрика? У чому справа? В обладнанні чи в чомусь іншому? Що стосується планових відключень? Щодо планових відключень, то ми в цей час здійснюємо необхідні роботи. Очищаємо траси від дерев в зонах, де встановлені лінії. Це робиться для того, щоб під час сильних вітрів ви не залишилися без електрики. Після їх завершення відключень вже не повинно бути. Сьогодні у селі працює тільки 9 ліхтарів вуличного освітлення. Збільшити їх кількість можна буде вже цього року, повідомив керівник районних електромереж. Однак за споживану електрику доведеться платити самим мешканцям села. Вперше за останні роки у вас з'явиться свій сільський бюджет. Ви будете розпоряджатися коштами самостійно і визначати, на що в першу чергу спрямувати гроші – на освітлення місцевих вулиць, ремонт доріг чи благоустрій села. Ще одна приємна новина для сельчан – газифікація вулиць. Вперше блакитне паливо в Дубово було підведено у 2001 році. Однак до центрального газопроводу підключено тільки 20% будинків. Цього року кількість газових абонентів може збільшитися. Тираспольтрансгаз Придністров'я прокладатиме газопровід ще на 5 вулицях селища. Рибниця прийняла естафету республіканської громадсько-патріотичної акції «Марафон перемоги». Напередодні представники держадміністрації відвідали сім'ю ветерана Великої Вітчизняної війни Василя Чужикова. Підполковник запасу нагороджений 20 бойовими медалями та 5 орденами, серед них 2 ордени Червоної зірки. Брав участь у баталіях на Курській дузі, в операції «Баграціон», а також у боях за звільнення Молдавії. У Рибниці та районі сьогодні проживають 140 ветеранів. У рамках акції «Марафон перемоги» школярі, місцевий тимурівський рух, представники громадських організацій та влади планують відвідати всіх героїв. Здорово, що у нас є такі акції. Добре, що у нас є такі акції, і ми сподіваємося, що дітям це буде цікаво, і вони шануватимуть наші традиції і пам'ять про ті роки Великої Вітчизняної війни. У рамках республіканської акції, яка триватиме до 9 травня, також планується благоустрій пам'ятних знаків та місць поховання ветеранів Великої Вітчизняної війни. Цим займуться найближчим часом. Верховна Рада України в п'ятницю 19 квітня після проведення години запитань до уряду має розглянути питання відповідальності Кабміну. Його розгляд є однією з вимог опозиції для нормальної роботи парламенту. Інші українські новини у традиційному відеоогляді. Від сьогодні в Україні набувають чинності поправки до правил дорожнього руху. Вони передбачають, що жовтня по травень за межами населеного пункту водії навіть у день мають їздити із ближнім світлом фар. Окрім того, за новими правилами дорожні знаки мають перевагу над дорожньою розміткою. Незабаром на дорогах їх з'явиться ще 11. Поки автомобілісти звикатимуть, за кілька метрів від нього обіцяють почепити допоміжні таблички з попередженням про те, що попереду новий знак. Україна починає пошуки і розробку родовищ сланцевого газу. Його запаси Мінекології оцінило в 7 трильйонів кубометрів. Досліджувати надра на сході і на заході країни будуть 2 міжнародні компанії. Планують вже через кілька років видобувати близько половини газу, необхідного для внутрішніх потреб України. Інвестори готові вкласти сотні мільйонів доларів. Вже з цього місяця українці будуть сплачувати податок на нерухомість. Це стосується власників помешкань більших за 120 квадратних метрів чи будинків більших за 250. У Міністерстві доходів наголошують, що сплатити податок необхідно впродовж 2 місяців від дня отримання повідомлення. Якщо ж власник нерухомості не погоджується із нарахованою сумою, він може звернутися до інспекції по роз'яснення. Справжня весна прийде в Україну вже на цьому тижні. Сьогодні в західних і східних областях країни без опадів. Нарешті території, в тому числі і в Києві, можуть бути дощі. Але холодно не буде. Уже завтра на зміну дощам прийде тепла і суха погода. А якою буде погода у нашій республіці – дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, 16 квітня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний – 7-10 метрів за секунду, пориви – до 12-15. Температура повітря на півночі республіки вночі 6-8 градусів тепла, вдень 14-16 вище нуля. У столиці вночі 7-9, вдень 15-17 позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчі норми.
І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!